Урядовці тиснуть на депутатів. Прикриваючись бюджетом на 2016 рік, наполягають на прийнятті змін до Податкового кодексу України. Адже саме він має стати основою державного кошторису. Дебати по цій реформі тривали весь цей рік. І тільки нещодавно реформа була схвалена на Національній раді реформ на чолі з президентом України. Реформа визначає нашу дохідну частину бюджету. Згідно з презентованою Наталією Яресько податковою реформою, зменшиться навантаження на роботодавців. ЄСВ з зарплат знизиться з 41 до 20%. Проте податок від заробітку зросте з 15 до 18%. У Мінфіні запевняють, що законопроект 3360 дозволить бідним сплачувати менше, а багатії навпаки платитимуть більше. Та гасла гаслами, а вочевидь усе навантаження знову лягає на гаманці населення. Сами подходы по налогообложению заработных плат. Да, там где-то снижается нагрузка на работодателя, которая и так, в принципе, была бы уже, должна быть по действующему законодательству уменьшена с 1 января 2016 года. То есть в чем радикализм, в чем новшество, если, собственно говоря, те ставки, которые предлагаются Минфином, они чуть-чуть отличаются буквально там незначительно от тех ставок, которые уже и так будут введены с 1 января 2016 года. Я имею в виду единый социальный взнос. Окрім населення, в разі ухвалення депутатами урядових змін, значне навантаження припаде на вітчизняного виробника, аграріїв та середній і малий бізнес. Де-факто податкове навантаження на малий бізнес при тій системі, що пропонує Кабмін, підвищується понад 5 разів. Це є абсолютно неприпустимим в поточних економічних реаліях. Навпаки, сьогодні бізнесу треба давати дихати, розвиватися, розігрівати економіку, а не затискати її в такі лищата податкового тиску. Бізнесу нічого не залишиться, окрім як остаточно піти у тінь, упевнені експерти. Тож постає закономірне запитання – хто тоді поповнюватиме державний бюджет? 60% української економіки знаходиться в тіні. Понад 300 мільярдів гривень заробітних плат виплачуються в конвертах, і з них жодної копійки бюджет не отримує. Так от, ця реформа, вона цю проблему не вирішить, з тіні ніхто не вийде. І вона одночасно не дозволить створити стимули для економічного розвитку, бо там практично немає інвестиційних стимулів. Відіб'ються податкові зміни і на кінцевому українському споживачеві. Адже уряд наполягає ще й на підвищенні з 1 січня деяких акцизів на алкоголь, тютюнові вироби та паливо і впровадженні додаткового імпортного збору. Весь цей законопроект ударит по внутрішньому ринку. Соответственно, доходы у людей на руках будут меньше, прибыль предприятий или вообще какие-либо доходы предприятия сократятся, объемы производства сократятся, объемы реализации сократятся. Соответственно, те поступления, которые запланированы и забиты в государственный бюджет, они не могут быть выполнены, потому что нет источника, за счет чего. В урядовому варіанті змін до податкового кодексу фактично ліквідована спрощена система оподаткування фізичних осіб, незважаючи на всі заяви про компромісний варіант податкової реформи. Наприклад, замість нинішнього єдиного податку в проєкті закону номер 3630 колишні спрощенці другої групи, а за версією Мінфіну фізособи-підприємці групи В, будуть зобов'язані платити єдиний податок за ставкою податку на доходи – фізосіб 17% до оподаткованого доходу. Також вони подаватимуть квартальну декларацію, хоча зараз звітують тільки за рік. Цей варіант реформи жодним чином не можна назвати компромісним, адже це не є компроміс уряду, скажімо, з промисловцями, уряду з підприємцями, з виробниками, з інвесторами, з роботодавцями. Ні, це є компроміс уряду або з адміністрацією президента, або з МВФ, їм відніше. Урядовці, незважаючи на всі зауваження президента України Петра Порошенка, не взяли до уваги позиції з моделі податкової реформи від профільного комітету. Та окрім ставок, залишається головна проблема – адміністрування та реформа ДФС. Цього не відбулося, кажуть експерти. Вони ліквідовують начебто податкову міліцію, створюють службу фінансових розслідувань. Цій службі фінансових розслідувань передають всі повноваження до одного, які є сьогодні в податковій міліції. Плюс туди додають правоохоронну діяльність, якої сьогодні в податківців немає. І плюс туди додають цілий список статей Митного кодексу, якими повинні займатися митники. Це повноваження митників, вони передають ці повноваження податковій міліції.
Тож вихід один, впевнені експерти – ухвалити бюджет 2016 на основі існуючої податкової бази, а вже потім доопрацювати реформу. Хочуть, аби почули всіх – і виробників, і інвесторів, і споживачів, а не лише представників Міжнародного валютного фонду.